За найголовнішими подіями в Україні та світі стежать журналісти фактів ICTV та вікон СТБ. Відсьогодні при виїзді з України перевіряють військовий квиток у всіх чоловіків від 18 до 60 років. Нагадаю, що вчора сплив термін, протягом якого українці мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. Тепер при виїзді з країни чоловіки від 18 до 60 років мають показати прикордонникам військово-облікові документи у паперовій чи електронній формі. У разі відсутності перетин кордону неможливий. Про поточну ситуацію на кордоні нам розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Станом на 7 ранку сьогодні, фактично за 7 годин дії нової умови, відмову отримали близько 40 осіб. Хтось просто забув військово-обліковий документ і не взяв його з собою, хтось його не мав, але зазначу, що і раніше, до прикладу, прикордонники виносили відмову в перетині кордону, якщо людина не підпадала під норму, яка б дозволяла перетнути кордон, знову ж таки, не маючи там необхідних документів. І в середньому за добу цей показник коливається десь на рівні 170-220 осіб. Тобто вже по завершенню цього дня будемо бачити, наскільки кількість відмов збільшилася, а можливо і не збільшиться. Українська армія готується до запуску ударних літаків F-16. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, оприлюднивши відео враження чергової ворожої РЛС та пускової установки. На цих кадрах спільна робота ракетних військ Збройних сил України та підрозділів сил оборони на Донеччині. Наш дрон вистежує російські позиції, а потім українські захисники завдають удару. За словами Сирського, раніше українська армія вже ліквідувала понад 20 ворожих пускових установок і близько 15 російських РЛС. Головнокомандувач наголосив, наша армія продовжує знищувати потенціал російської ППО та створює сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення кількість знищених російських засобів протиповітряної оборони наближається до 9 сотень, а кількість ліквідованих окупантів перевалила за 562,5 тисячі. Цивільний цивільному. В Одесі відкрили перший у місті рекрутинговий центр української армії. Працюватиме він на базі міського ЦНАПу. Звернутися туди може кожен, хто хоче долучитися до війська. У центрі проконсультують щодо наявних посад у частинах, допоможуть обрати спеціальність і, за бажанням, допоможуть долучитися до обраного військового підрозділу. Вадиму 46 років. Наразі чоловік працює водієм. Каже, настав і його час долучитися до лав ЗСУ. Однак хоче працювати у війську за своєю професією. Є бажання узнати і піти служити в Збройні Сили України. У мене дуже багато друзів і знайомих служить. І а що б ні? Я що, якісь другі лише? Ні. Одеський центр рекрутингу відкрився на базі міського ЦНАПу. Тут будь-яка цивільна особа від 18 до 60 років може отримати консультацію щодо наявних посад у військових частинах та допомогу у виборі спеціальності. За бажанням зробити це можна анонімно. В тих ЦНАПах, де знаходяться центри рекрутингу, мобілізаційні заходи не проводяться, повістки не роздаються. Цивільний формат передбачає також те, що з людьми спілкуються інші цивільні люди. Тобто цивільний для цивільного надає послуги, це про послуги. І в центрі цього всього, насправді, не держава і навіть не армія, в центрі цього людина отримає інформацію, зроби свідомий вибір, долучися до оборони держави. Містян, що звернуться у рекрутинговий центр, супроводжуватимуть на всіх етапах. Від консультації до, якщо складеться, підписання контракту із силами оборони. Представники ж військових частин кажуть, люди їм дуже потрібні. І хоч найбільша нестача наразі в операторах БПЛА та фахівцях РЕБ, обіцяють підходити до вибору спеціальності індивідуально. В силах територіальної оборони переважно служать добровольці, які є цивільними у минулому житті, без військового досвіду і вирішили долучитися до Збройних сил України. У нас є вакансії на будь-який смак, на будь-які таланти. Можемо підібрати посаду для людей з різним цивільним досвідом. У військовій же адміністрації кажуть, все більше одеситів готові долучитися до Сил оборони. Однак через упередження не йдуть у ТЦК. Тож саме для інформування людей та координації між ними і Збройними силами і був створений цей центр. В Одеській області ми спостерігаємо ту тенденцію, що більше людей прагнуть долучатися до української армії. Багато
багато людей йдуть і вони вступають в лави ЗСУ, тому що спілкуючись з ними, вони вірять в перемогу України і хочуть бути долученими до цієї перемоги. Одеський рекрутинговий центр став 27-м в Україні. Такі ж вже працюють у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Полтаві та інших містах. Послугами центрів вже скористалися понад 10 тисяч українців. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На Харківщині СБУ схопила інформаторку, яка зливала окупантам місця розташування блокпостів. Ворожою публічницею виявилася 36-річна лаборантка з поліклініки у передмісті обласного центру. За даними слідства, жінка мала прокремлівські погляди і сама вийшла на зв'язок із представниками розвідки країни-агресорки. Упродовж тривалого часу підозрювана їздила містом, фіксувала локації блокпостів та укріпрайонів Збройних сил України. Також намагалася встановити орієнтовну кількість особового складу та бойової техніки на території військових об'єктів Харківщини. Працювала агентка, так би мовити, за ідею, адже жодної копійки не отримувала. Нині зловмисниця під вартою без права внесення застави, їй загрожує до 8 років тюрми. Уранці російські війська вдарили по Дніпровському району Херсона. Поранена жінка, повідомляє ОВА. А на Донеччині на ранок було відомо про одного загиблого і 7 поранених. Росіяни не припиняють гатити по мирних жителях прифронтових територій. Докладніше в нашому огляді. Ранок у житловому кварталі Херсона. Чергові вирвали від снарядів, розбиті вікна місцевої маршрутки. Мить ворожого удару всередині були люди. Глушануло, тут сидів. Тому що тут сидів. Эти окна выбиты. Меня оглушило и побежал в подъезд, на меня стекла попадали. Повезло, что руку попало. В довколишніх будинках жодного вцілілого вікна. Ударів було два, кажуть місцеві. Але це один, а другий трошки раніше, ми не знаємо. Ну, десь поруч. Може, це було так. Поранена жінка, яка вмить удару йшла вулицею, повідомили в ОВА. Її доправили до лікарні. За минулу добу в області поранених аж 7. Під прицільним ворожим вогнем опинилися 17 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені 7 багатоповерхівок і майже 2 десятки приватних будинків. Ворог поцілив у будівлю дитсадка, торговельні приміщення та вежу стільникового зв'язку. У Херсоні ворог завдав удару по одному з ринків. Ушкоджені будівля, бізнес-центру і торговельні павільйони. На щастя, тут ніхто не постраждав. Після цього росіяни ракетами вдарили по Корабельному району. Ось у цій висоці на горішніх поверхах виникло займання, і люди, які були в той момент удома, опинилися фактично в пастці. Вогнеборцям, на щастя, вдалося усіх врятувати. Вискочила там на второму, все горить, все те саме, а в хаті скільки дима, дишати немає. Вони те саме. Снаружи, пожарно снять. Там жінку забрала скоро. Там осколок прямо в голову. У нас нету, у нас только попадання, йде криша, чердак і квартира. Я не знаю, дійшло до двох квартир чи до одної. На світанку росіяни гатили і по Харківщині. Скинули авіабомбу на селище Борова Ізюмського району. Пошкоджені приміщення кафе, автомийка і 3 приватних будинків. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Напередодні ж путінські армійці також обстріляли селище Білий Колодязь. Згоріли 2 житлові будинки. А в селі Волохівка Чугуївського району внаслідок скиду ворожого дрону пошкоджене приватне домоволодіння. Люди не постраждали. А це наслідки обстрілів на Донеччині. Там станом на ранок одна людина загинула і ще 7 поранені. 4 з них у Покровську. Це 2 чоловіків і 2 жінки. У них скалкові ураження. За попередніми даними, ворог завдав по місту удару 3 авіаційними ракетами. Пошкоджено 25 будинків і газопровід. Під вогнем також були 5 громад. Потрощило більше 2 десятків будівель. І це приватні садиби і інфраструктурні об'єкти. А в Мирнограді, це теж Донеччина, рятувальники дістали з-під завалів кота, який врятував свою господиню. Внаслідок обстрілу у місті завалилась багатоповерхівка, під руїнами пухнастий просидів майже добу. ДСНСники дістали його, на щастя, живим і неушкодженим, та віддали власниці. Жінка розповіла, що вижила завдяки улюбленцю. За кілька хвилин до обстрілу він почав голосно нявкати і кликати її в іншу кімнату, якраз ту, яка вціліла. Поліна Спасенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Сьогодні 10-та річниця знищення над Донбасом малайзійського «Боїнга», який здійснював рейс MH17. Російська ракета, випущена із ЗРК «Бук», поцілила у мирний пасажирський літак, який прямував з Амстердама до Куала-Лумпур. Загинули усі 298 людей на борту.
Катастрофу 6 років розслідувала об'єднана слідча група, у складі якої були Україна, Малайзія, Бельгія та Австралія. Росія всіляко перешкоджала слідству, не надавала жодних даних, а ще розповсюджувала безліч фейкових версій і звинувачувала у трагедії Україну. Та попри все, слідству вдалося довести, що політ тривав у штатному режимі, жодних несправностей на борту не було, і його збила російська ракета виробництва «Земля-повітря». Її випустили з «Бука», що належав 53-й зенітній бригаді, яка базувалася у Курській області. Установку всього за день до трагедії привезли до окупованої частини Донбасу, а після цього повернули на російську базу. Більшість загиблих були громадянами Нідерландів та Австралії. В останній вшанували жертв хвилиною мовчання. Пам'ятні заходи відбудуться і поблизу нідерландського аеропорту Схіпхол. Ми можемо лише уявити, яку мужність потрібно було проявити, щоб пережити ці 10 років. Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його тягар. Люди, яких ви любите, яких забрали від вас назавжди у наших серцях. Від імені австралійського уряду я знову заявляю про нашу колективну відповідальність встановити правду, справедливість, відповідальність за злочин, вчинений 17 липня 2014 року. Суд у Гаазі визнав винними у цьому злочині 3 осіб – росіян Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського, а також громадянина України Леоніда Харченка. Їм заочно присудили довічне ув'язнення. Росія злочинців не видала, а після початку повномасштабного вторгнення Гіркіна відправили до СІЗО. Щоправда, не за причетність до загибелі борту MH17, а за дискредитацію російської армії. Чи помічали ви інколи на обличчях наших воїнів чорні плями або ж смуги? Це сліди від пороху, землі чи сажі, які потрапляють під шкіру після мінно-вибухової травми. І насамперед, це естетична проблема, але з нею можна боротися. І за це взялася майстриня перманентного макіяжу та лазерної косметології Анастасія Астафєва. Дівчина абсолютно безкоштовно прибирає сліди, які залишає війна на обличчі та тілі. Як Настя допомагає військовим і цивільним? Бачила Олена Ровенчук. Настя – майстриня перманентного макіяжу та лазерної косметології. Вже тривалий час наводить красу панянкам. Але цього разу у дівчини особливий клієнт. Можете проходити. Дякую. Микола – ветеран війни. В березні цього року під час виконання бойового завдання під Куп'янськом захисник потрапив під ворожий обстріл. Бійцю відірвало частину руки, травмувало око та прошило тіло осколками. Обличчя воїна теж вкрите шрамами та слідами від пороху. Після взриву кажуть, що воно влітає туди якось. Чи це осколка, чи чого. Воно взагалі таке чорне було, що страшно. Що Настя допомагає військовослужбовцям позбутися слідів від пороху на тілі та обличчі, випадково побачила дочка Миколи в соціальних мережах. І нині у захисника вже друга процедура. У нас дуже гарно пішов пігмент з минулої процедури. Ось це одна процедура. І так візуально відсотків на 30 стало світліше. Працює майстриня спеціальним неодимовим лазером. Лазер розігріває часточки пігменту, що є в шкірі, і руйнує його на дрібніші фракції внаслідок високої температури. Дрібненькі фракції випадають в лімфатичну систему, їх підхватують фагоцити, і фагоцити виводять з рідиною з нашого організму оці всі залишки вибухових речовин зі шкіри. Тривалість сеансу залежить від стану шкіри клієнта, адже потрібно пропрацювати кожну уражену ділянку, а це приблизно до години часу. Під час процедури верхній шар епідермісу не травмується, тож і період реабілітації мінімальний. В середньому вартість сеансу коштує близько 1500 гривень. Але Настя робить процедури абсолютно безкоштовно. Виникло розуміння, що ніби я недостатньо роблю для перемоги. Мені здалося, що там донатів недостатньо, мені хочеться чогось більшого. І в мене на процедурі був військовий, який видаляв татуювання, і я помітила в нього ці плямки. Я кажу, давай будеш моїм підопитним кроліком, поекспериментуємо трішки. Майстриня зрозуміла, що лазер добре працює зі слідами пороху і кинула клич в соцмережах. Клієнтів поки що небагато, але от результати роботи на їхніх обличчях помітні дуже. На губах і носі більше відчувається, а на остальних ділянках
майже нічого не відчувається. Кількість процедур визначається індивідуально. У Миколи попереду, ймовірно, ще одна. Військовий каже, коли бачиш, як лазер стирає мітки війни з обличчя, то настрій поліпшується. А ще це вирішення естетичної проблеми для соціуму. Бо на чорні сліди звертала увагу навіть маленька онучка захисника. Сказала, що треба добре з милом умитися, щоб чорного не було. Але останній раз сказала, що, мабуть, умивався. Працює Настя у своїй студії в Києві. Майстриня готова допомогти не лише військовим, а й цивільним, які постраждали внаслідок атак росіян. Олена Ровенчук та Андрій Біньковський. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.